Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Я роблю свій максимум. За допомоги тенісу з початку війни я зібрала більше 1 мільйона доларів для України і для мого фонду. Я виконую місію заради моєї країни та народу. Подібну заяву зробила колишня перша ракетка України Еліна Світоліна, яка повернулася у WTA тур після декрету. Вона називає свою допомогу її обов'язком, адже є медійною особистістю та може нагадати світу, що війна в Україні досі триває. Провідні футбольні блогери України виставили на аукціон 16 футболок усіх клубів української прем'єр-ліги з підписами гравців основного складу команд. Зібрані кошти підуть на придбання дронів Mavic 3-го покоління для підрозділу ударних дронів тероборони та військової частини 41-24 на Донеччині. Переможці будуть визначені рандомним способом серед усіх, хто переказав гроші на рахунки. В Україні така футболка буде першою. Тренер боксера Дениса Берінчика Єгор Голуб розіграє на аукціоні футболку екс-гравця Київського Динамо, Дніпропетровського Дніпра і збірної України Романа Зозулі, у якій він виступав за іспанський Райо Махадаонда. Зібрані кошти будуть спрямовані підрозділу «Гонор» сил спеціальних операцій. В Італії на матчі серії А турінського Ювентуса та Міланського Інтера стартувала ініціатива на підтримку миру в Україні. Український прапор, який керівництво ліги придбало на благодійному акціоні за участі Андрія Шевченко, кошти підуть на реконструкцію стадіону Вірпені, подорожуватиме усіма стадіонами міст, клуби яких представлені в чемпіонаті елітного дивізіону країни. Через повернення російських та білоруських спортсменів до змагань Польща скасувала проведення жіночого етапу Кубка світу з фехтування, що мав відбутися у Познані з 21 по 23 квітня. Польська федерація повідомила про те, що у зв'язку зі зміною керівництвом Міжнародної федерації фехтування правил відбору на Кубок світу з рапіри серед жінок у Познані щодо спортсменів та допоміжного персоналу, які мають російські та білоруські паспорти, керівництво Польської асоціації фехтування змушене скасувати цей турнір. Вона підтримує Федерацію фехтування України у її прагненні усунути зі змагань та світового фехтувального середовища людей, які підтримують жорстоку війну в Україні та схвалюють режим Володимира Путіна. А ось Міжнародна федерація плавання World Aquatic підтримала рекомендації Міжнародного олімпійського комітету щодо допуску російських та білоруських спортсменів до міжнародних змагань у нейтральному статусі. Вона схвалила створення робочої групи для вивчення потенційних шляхів їхньої участі у майбутніх міжнародних змаганнях з водних видів спорту, як індивідуальних нейтральних спортсменів. Водночас World Aquatic підтверджує свою непохитну прихильність і турботу про Україну. Її спортсмени продовжують отримувати підтримку від федерації та її партнерів. Росії зараз не варто чекати повернення у великий футбол. Моя особиста думка, доки війна не завершиться, буде складно змінити щось у санкціях. Поки триває війна, триває це божевілля, треба зберігати таку форму тиску. Подібну заяву зробив президент УЄФА Олександр Чеферін. Він сумнівається, що російські клуби найближчим часом матимуть змогу брати участь у Єврокубках, а збірні в офіційних матчах. Раніше повідомлялося, що Росія готова перейти до Азійської конфедерації футболу, щоб брати участь у відборі до чемпіонату світу 2026. Натомість збірну Білорусі Європейський футбольний союз не виключатиме з кваліфікації чемпіонату Європи 2024. На конгресі УЄФА лише було прийнято рішення про позбавлення країни жіночої першості у віковій категорії U19. У всіх інших аспектах відбувається моніторинг ситуації. Тим часом Україна втратила 4 рядки у черговому першому у 2023 році рейтингу FIFA для національних збірних. З 26-го місця вона пересунулася вниз на 30-те. Серед представників УЄФА ми 16-ті. Варто звернути увагу, що Аргентина, новоспечений чемпіон світу, очолила перегони, що сталося вперше з 2017 року. Франція піднялася на другу сходинку, а Бразилія опустилася на третю. Тхеквондіст з Кам'янського Михайло Капуста став переможцем міжнародного рейтингового турніру з тхеквондо ВТФ Australian Open 2023 G1, який завершився в австрійському місті Інсбрук і зібрав 1400 учасників з більш ніж 30 країн світу. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Зоряна Марченко виграла бронзову нагороду у віковій категорії серед спортсменок 2014 року народження на турнірі з художньої гімнастики «Треверсі Кап», який фінішував у Німеччині у місті Трірі. Ювілейний 10-й за ліком Міжнародний день спорту заради розвитку і миру, який, розпочинаючи з 2013-го, щорічно відзначають 6 квітня, коли уже далекому 1894 році стартували перші Олімпійські ігри сучасності, у Дніпрі вирішили відзначити руханкою на майданчику спортивного комплексу «Олімпія плюс».
Ювілейний 10-й за ліком Міжнародний день спорту заради розвитку і миру, який, розпочинаючи з 2013-го, щорічно відзначають 6 квітня, коли у вже далекому 1894 році стартували перші Олімпійські ігри сучасності, у Дніпрі вирішили відзначити руханкою на майданчику спортивного комплексу «Олімпія Плюс» нашого міста. На початку стислої урочистої церемонії відкриття її учасників почергово привітали та побажали успіхів директор департаменту молоді і спорту обласної державної адміністрації Олександр Пшенічніков та начальник управління з питань гуманітарної, соціально-культурної сфери та освіти виконавчого комітету Дніпропетровської обласної ради Лілія Гіренко. Хочу побажати всім сили духа, наснаги, впевненості у завтрашньому дні. Цьому святу вже 10 років, проте я знаю, що багато років воно буде актуальним, тому що спорт, перш за все, це сила фізична, сила ментальна, це можливість допомогти один одному і завжди залишатися на позитиві. Зі святом! Далі почесні гості заходу приєдналися до тих, хто завітали та взяли участь у руханці і відразу перейшли до виконання простих вправ. Серед тих, хто весело здіймав руки, присідав, були, як відомі, спортсмени не тільки України, але й зарубіжжя. Дзюдоїстка Руслана Булавіна, легкоатлет, метальник диску Микита Нестеренко та багато інших. Присутніми були також і вихованці обласної школи вищої спортивної майстерності та всі бажаючі. Гуртом, задоволенням, вони виконували все, що їм пропонували на той момент ситуативні вчителі. Чемпіонка 30-х Олімпійських ігор 2012 року в Лондоні з веслування академічного Катерина Тарасенко та чемпіон світу і багаторазовий призер чемпіонатів світу та Європи з фехтування на шпагах, заслужений майстер спорту України, старший тренер жіночої національної команди Богдан Нікішин. Спорт в житті має бути кожного чоловіка, він дає дуже багато, він розвиває. І хочу сьогодні всіх поздравити з Міжнародним днем спорту, пожелати нам всім з вами міра, побыстрее міра, щоб ми могли свободно відмічати різні праздники і в таке от непросте время, як сьогодні, Олімпія спорт для всіх змог зібрати нас здесь, всех людей, которые причастны к спорту, для того, чтобы мы в день этот праздник отметили зарядкой, руханкой, так сказать. Що спорт – це дуже важливо, він має бути присутнім у кожного. Якщо не спорт, то хоча фізична культура або руханка зранку. Це ж ваше здоров'я, це наш настрій. Це потрібно робити, щоб також наше майбутнє було здоровим. Тому рухайтесь і займайтесь спортом. Веселі, гарно розігріті та задоволені руханкою, усі її учасники сфотографувалися на згадку, на загальну світлину, як і згодом на низку індивідуальних, щоб у такий спосіб увіковічити Міжнародний день спорту заради розвитку і миру 2023 у Дніпрі. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.